Сучасні виклики профілактики та діагностики коронавірусної інфекції. Такій актуальній темі присвятили конференцію у медичному центрі «Діамет» в Ужгороді. Інфекція нова, яка не є вивченою. Відповідно, вона розглядається як особливо небезпечна інфекція. І всі дії, які повинні проводитися, як організаційні, так карантинні, так лікувальні, повинні проводитися як при особливо небезпечній інфекції. В процесі вивчення ми набуваємо досвід. Саме для обміну досвідом і знаннями в боротьбі з коронавірусом за круглим столом зібралися фахівці медзакладів Закарпаття. Особливу увагу приділили дитячій захворюваності, яка має тенденцію вкрай до збільшення. Діти часто є безсимптомними носіями великій кількості. Діти являються небезпечними як джерело інфекції. Випадків захворювання серед дітей набагато менше, ніж дорослих. Навіть у нас, в нашій області, можемо сказати, що приблизно від кількості всіх інфікованих, то є 3% діти. Так, перебіг легший, ніж у дорослих. Всі симптоми, які є у дорослих, у дітей зустрічаються 1,5-2 рази рідше. Госпіталізації потребують один із 10, один із 20 медичне лікування. Специфічних якихось противірусних препаратів ми не застосовуємо. Чим більше в часі ми розтягуємо ці моменти, то тим більше можемо опустити з виду зовсім інші аспекти. Наприклад, мова би йшла про здоров'я дитячого населення. І мова би йшла саме за вакцинацію від інших інфекційних хвороб, про котрі сьогодні практично перестало говоритися. Люди сконцентровані в даному випадку на пандемії. На жаль, ускользнуло питання своєчасного дотримання календаря щеплень. Для захисту дітей взагалі треба мати імунний прошарок, який складає 90-95%. Привернути увагу суспільства на те, що необхідно активізувати даний вид діяльності. Приділили увагу важливості захисту медпрацівників та пацієнтів. Зокрема, обов'язково засоби індивідуального захисту, одяг, дезінфекція як рук, так і приміщень, робочих поверхонь і обладнання. Зменшення контакту між людьми за рахунок регулювання потоку, до прикладу, запис, консультування, заключення телефоном. Крім того, закцентувалися на ролі комп'ютерної томографії в діагностиці коронавірусу. Який алгоритм наших дій карантинової? Перш за все, як будь-який інший лікар, ми оцінюємо загальний стан пацієнта, наявність епіданамнезу. Наступний етап. Після виконання обстеження ми визначаємося з основним патерном ураження легеневої паренхіми при нативному скануванні. Обов'язково це є врахування локалізації виявлених патологічних змін. Визначаємо безумовно і стан суміжних анатомічних структур. Це і прилеглої до патологічних ділянок легеневої паренхіми, так і середостіння і інших структур анатомічних. Основне, ми ніколи не забуваємо про можливість наявності у пацієнта альтернативного діагнозу. Найпершими зустрічаються з інфікованими COVID-19 сімейні лікарі, тому обговорили і їхню роль в системі допомоги хворим на коронавірус. Хто потребує цієї госпіталізації? Пацієнти у середньоважкому і важкому стані з ознаками ГРВІ. Вони мають ознаки пневмонії, ознаки дихальної недостатності, тобто у них збільшується частота дихальних рухів понад 20, у них може бути кровохаркання, у них зменшується сатурація крові киснем, тобто менше 94-93. І незалежно від тяжкості стану, госпіталізації підлягають всі пацієнти із групи ризику. Відеоконференція доступна у відкритому режимі, аби не тільки медики, а й пересічні громадяни мали можливість підвищити рівень обізнаності про коронавірус, його профілактику, діагностику і лікування.